Необхідно графічно розв'язати дану систему. Розв'язати систему графічно означає побудувати графік кожного з двох рівнянь та знайти точки перетину обох графіків. Вони будуть розв'язками цієї системи. Спочатку розпишемо кожне з даних рівнянь. Перше рівняння. X квадрат додати Y мінус 3 у квадраті дорівнює 9. Графіком цього рівняння є коло з центром у точці 0, 3 і радіусом 3. Друге рівняння. X мінус 3 в квадраті додати Y квадрат дорівнює 9. Графіком цього рівняння також є коло з центром у точці 3, 0 і радіусом 3. Побудуємо перше коло. Центр першого кола в нас у точці 0, 3. Його радіус 3, 3 плюс 3, 6. Це в нас радіус цього кола. Побудуємо його. Друге коло. В нас центр в точці 3, 0, радіус 3, це радіус. Побудуємо його. Будувавши графіки обох рівнянь, можна помітити два розв'язки цієї системи. Перший розв'язок у нас розташований в точці 0, 0. Другий розв'язок – точка 3, 3. Таким чином ми побудували графіки обох рівнянь системи і знайшли два її розв'язки. Завдання вирішено.